Питна вода за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками залишається безпечною для споживання населенням, звітують фахівці. У міськраді повідомили, Дніпроводоканал ретельно перевіряє стан питної води. Спеціальна лабораторія підприємства робить аналіз у 50 точках, розташованих у різних куточках міста. Технологічна лабораторія працює цілодобово і виконує аналіз річки Дніпро та питної води по органолептичним показникам кожної години, а також аналіз це вільний хлор, зв'язаний хлор, запах, смак, присмак, залишковий алюміній, pH, лужність тощо. Взагалі до 5000 аналізів, це на місяць тільки на одну точку. Регулярно проводять моніторинг стану води і у відкритих водоймах області, в тому числі і в місті Дніпро. І у нас в 4 випадках виділявся холероподібний вібріон. Щоб ви не лякались, такі висіви йдуть щорічно. Навіть у нас в цьому році нижчі показники, ніж у минулому були. Це холероподібний вібріон, він не викликає захворювання холерою. Проте, якщо людина ослаблена, може викликати кишкову інфекцію. У воді може бути не тільки збудник холери, а й кишкова паличка, сальмонела, збудник лептоспірозу, інші небезпечні захворювання, розповідає Галина Шамичкова. Коли вже ви користуєтесь водоймищами, то обов'язково воду не потрібно заковтувати. А якщо є якесь травмування на шкірі, то обов'язково треба обробляти ці ділянки, щоб не було проникнення конкретно лептоспіри. То треба обов'язково воду кип'ятити. Навіть при кип'ятінні води 1 хвилина холерний вібріон гине. Тому і інші ж кишкові палички також гинуть. Тому треба обов'язково воду, якщо вам вже довелося її використовувати з якогось водоймища, то треба її обов'язково прокип'ятити. Основними симптомами кишкових інфекцій є блювання та пронос, які загрожують зневодненням організму, застерігають медики. Тож при перших симптомах необхідно звертатися до закладів охорони здоров'я. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.